Питання відстрочення сплати позики міськводоканалом міському бюджету було одним з п'яти, які розглядали на позачерговій сесії міськради. Перед голосуванням на питання міського голови, чи буде пояснювати ситуацію директор міськводоканалу, який є і керівником фракції «Батьківщина» у міськраді, Анатолій Сагач відповів – ні. У підсумку не погодились подовжувати термін повернення позички на рік. За проголосували 12 депутатів, 16 не голосували. Вони реалізували інвестиційну програму на 24 мільйони. Приблизно 40 мільйонів, не сьогодні ми говорили, 20 мільйонів вони мають на місяць там оборотних коштів. Ну, тобто, ніхто не розуміє, що відбувається на підприємстві. І в той же час просять постійно допомогу. Ми попросили, зробіть звіт, надайте аудиторам документи. 2-4 рази вже звертався департамент і зверталися аудитори з проханням надати документи. Документи їм не надають. Поки не з'ясуємо, що відбувається на підприємстві, ми підтримувати такі от розбазарювання бюджетних коштів не будемо. Це є прямий шантаж в даному випадку депутатів за рахунок жителів міста Суми. Повинна бути відкритість. У нас зараз ми проводимо аудити на деяких комунальних підприємствах, і ми бачимо, яке йде сопротивлення з боку керівників цих підприємств. Та ж ситуація на водоканалі. Ми хочемо відкритість і хочемо бачити, щоб депутати, так як є засновниками цих підприємств, брали участь в відкритій фінансовій роботі. Десь приблизно півроку назад ми проголосували про підняття тарифів для міськводоканалу. Тобто люди стали платити більше, але директор водоканалу просить ще матеріальної підтримки. Я вважаю, якщо підприємство заробляє кошти, це приблизно 20 мільйонів на місяць, то цих коштів досить для того, щоб фінансувати там і видавати зарплатню, і ремонтуватися, і надавати послуги по водопостачанню. Наша думка, що потрібно їм тут допомогти. Ми знаємо, що ситуація дуже-дуже складна і дуже непроста, і потрібно в ній розбиратися. Але для нас в пріоритеті, насамперед, це люди, це мешканці міста Суми, які не повинні остатися без води. Ми не бачимо, наша фракція, ми не бачимо ніякого другого виходу. Цю позику депутати вперше надали підприємству у 2008 році на розрахунок з боргами за електроенергію. Весь час термін її повернення подовжували. Сьогодні ж керівник міськводоканалу Анатолій Сагач пояснив, що борги у підприємства почали накопичуватись у попередні роки, коли тариф на підприємстві був необґрунтованим. У 2020 році ми повертали всі борги 2019, в 2021 повертали борги 2020. На сьогоднішній день ще та склала ситуація, яка склалася в країні в зв'язку з збільшенням вартості ціни на газ. В листопаді місяці нам з «Нафтогаза» пройшов рахунок на 1 мільйон гривень. Але в тарифі закладено 200 тисяч гривень. У нас в місяць по постачанню електричної енергії збільшилася вартість десь орієнтовно до 2 мільйонів гривень. І ми розуміємо, що ці кошти в тарифі на сьогоднішній день немає, і ми не можемо вчасно сплатити, що за розподіл суми обленерго, що так же само сплатити вчасно постачання електричної енергії. Директор комерційної суми обленерго говорить, подібних випадків, коли попереджували водоканал про відключення через борги, було 3. І раніше гроші виплачували. Зараз борг більше 5 мільйонів гривень, тож часткове відключення планують завтра з 9 ранку. Шляхів виходу іншого у нас нема. Домовленості, які є з міською владою, вони не виконуються. З їхньої сторони спробуємо, звичайно, після погодження з представниками водоканалу, почати часткове відключення, щоб ми не зачіпали критично важливі об'єкти, такі як лікарні і інші об'єкти, які критичні для нашого міста. А люди, на жаль, деяка частина населення міста Суми з завтрашнього дня може опинитися без води. Є об'єкти, які так звані захищені споживачі. Це споживачі, які мають певні види броні, в тому числі екологічну броню. Станом на сьогодні змінилося законодавство в частині отримання цих броней. І станом сьогодні міськводоканал, в нього відсутня будь-яка броня, в тому числі екологічна. Які саме водозабори планують відключати першими, сказав Анатолій Сагач, поки не знають. Цю інформацію отримають завтра зранку.